до війни я не їв потуги, тому що моя дружина вважає, що це, ну, я дома сподобався, скажімо так, домашньою їжею, а тепер я їв потуги. Ну, вона про це не знає. Так, просто, скажімо так, щось поміняти в своєму житті, попити гарячої кави, з'їсти хот-дога, можна сказати, ще раз пробувати вдома.